Пане Олександре, я вас вітаю в нашій студії. Я вас теж, доброго дня. Чи відбувається залякування людей, можливо, викрадення, катування? Залякування людей, залякування мамочок, щоб вони водили дітей до школи, до садочків, залякування молоді, щоб вона не спілкувалася, залякування наших фермерів, підприємців, які там залишили, щоб вони реєструвалися в їхніх організаціях, в їхніх там сферах, в їхніх відділеннях. Якщо такого не буде, то віднімають майно, забирають житло. Викрадання, якщо ти не спілкуєшся з ними, не йдеш, нема тих самих фермерів, тих самих підприємців, не йдеш з ними на спілкування, ну, тобто хочеш працювати, але не хочеш реєструватися в їхніх офісах, це значить підвал. Можуть взяти на підвал просто людей, які йдуть по вулиці, перевірити їх телефони, їм не понравилось щось, не сподобалося в їхніх телефонах. Теж підвал. Чи маєте на сьогодні змогу якось допомагати тим, хто залишається там? Неможливо навіть передати особисті речі або особистий там пакуночок якийсь з таблетками батькам, родичам, дідусям, онкохворим. На зараз, на превеликий жаль, ні. А як люди тоді можуть отримувати медичні послуги? Чи є там хоча б хтось з лікарів, фельдшерів, можливо, медпункти? Так, дивіться, у нас працює БЛІЛ, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Це єдина лікарня на нашій території, на території Пологівського, півночі Пологівського району. Працює пологове відділення, працює хірургія, працює реанімація, працює навіть відділення гемодіалізу. Так. Лікарі не в повному обсязі, бо багато виїхало, багато просто не працюють. Але є лікарі, які працюють, відділення скорочені, але вони надають медичну допомогу не тільки такмачанам або такмацькій громаді мешканцям, але й мешканцям всього півночі Пологівського району. По гемодіалізу це таке відділення, яке, ну, ми розуміємо, потребує специфічних медикаментів. Вони в нас, ну, на сьогоднішній день до Нового року є. Ми їх завезли своєчасно, коли була можливість. Що далі? Ну, далі буде деокупація. А якщо, наприклад, хтось потребує більш кваліфікованої допомоги, чи мають змогу такі пацієнти виїжджати до Запоріжжя, чи куди їх, наприклад, можуть перевозити? Є випадки, коли онкохворих, коли дуже важких, вони в Василівці пропускають на нашу територію, але це самі такі дуже крайні випадки, вони їх заставляють їхати до Мелітополя. Там ніби в них база велика є, але ми знаємо, що Мелітопольська база, хоч вона й була й добра в свій час, але на сьогоднішній час, ну, обласне місто, обласна лікарня є, звичайно, краще. І по обслуговуванню, і по препаратам, і по обстеженню. Ну, це звичайно. Загалом на сьогодні, чи мають можливість містяни, які хочуть виїхати з Токмака, евакуюватися, виїжджати? Чи ті, хто вже міг, виїхали, і зараз люди залишаються? Є дуже багато ще бажаючих виїхати, але ми бачимо по інформації, що через пункт пропуску проходить, ну, 20 людей, 50 людей, а в свій час це було і 2000 в день, в сутки. Тобто, на мій погляд, Васильівці держуть наших бажаючих виїхати на нашу територію як живий щит. Скільки відсотків від початку повномасштабної війни виїхало з Токмака і скільки там нині лишається? Це десь третина виїхала. У нас Токмак був окупований за один день, тобто у нас не було обстрілів, у нас не було зруйнувань. Люди не відчули тої страху, щоб покинути свої оселі. Але бажаючих виїхати на сьогоднішній час дуже багато.
Чи курсує на території Токмака українська гривня? Чи мають населення змогу знімати гроші, розраховуватися? Чи працюють магазини тощо? На сьогоднішній день, я беру все на сьогоднішній день, бо коли зайшли окупанти, була, звичайно, наша українська гривня. Потім двійна ціна така, да, гривня, рубль. Зараз все переводять на рублі. Ті люди, в яких є карточки банківські, українські банківські карточки, і коли надходять кошти їм, вони, звичайно, в банкоматах їх зняти не можуть, бо банкомати не один український банк в Токмаку не працює, але підходять до підприємців в магазини, і ті на карточки перекидають один одному, ну, тобто допомагають виживати. Але магазини працюють, так? Люди мають змогу де купити продукти харчування, наприклад. Так, можуть купити. На превеликий жаль, обмежений перелік товарів. І саме основне – це ціни. Люди жалуються, дзвонять, що вижити практично неможливо із-за цінової політики росіян. Тобто цінова політика в рублях, маєте на увазі, надто висока? Чи от в гривнях надто високі ціни? Ні, цінова політика в ціні. Вона не важна буде, чи в гривні, чи в рублях. Вона дуже висока. Якщо ми спілкуємося з нашими мешканцями, да, пішли вони там до крамнички, взяли там невеликий шматок ковбаси, взяли там особливо гігієна дуже дорога, там зубна паста чи там пральний порошок. Їх практично неможливо взяти, із-за того, що висока на них ціна. Але от, наприклад, соціальні виплати, пенсії, заробітні плати людям виплачуються там? На сьогоднішній день пенсійні виплати виплачуються. Пенсіонери отримують на карточки свої пенсії. Бюджетній сфері виплачуються. Ті, хто знаходяться на території, тимчасово окупованої території, ми виплачуємо з бюджетних сфери. Це 2/3, згідно законодавства, або посадового окладу, або середнього заробітку, в такому плані. На сьогодні майже всі рахунки розблоковані, тобто ми маємо можливість відслідкувати кожного мешканця нашої громади, кому ми платимо з місцевого бюджету або з державного. Ми маємо можливість знати, як він себе почуває, як він веде себе. Тобто, не дай Бог, якщо він перейшов на сторону окупанта, тут же припиняється виплата з заробітної плати. Це відслідковується по всім установам. Що з навчальними закладами? Чи відбувається навчання безпосередньо в Токмаку, чи окупанти захопили школи, дитсадки, можливо, і примушують там вчитися? Якщо взяти наш Токмак по освіті, так, працює 3 школи. Росіяни запустили, окупанти запустили. Поставили туди, в одну школу поставили зовсім свою людину, яка приїхала з Росії. В двох школах, на превеликий жаль, це токмачани. Це навіть в першій школі, це навіть в минулому він педагог, він не працював довгий час. Але, бачите, корона горить над головою, хоче бути директором, які він може дати знання, які він може дати адміністративні послуги для своєї школи. То це тільки можна сказати. По дитсадкам теж відкрито 2 дитячих садка, кількість дітей там мінімальна. В основному це діти там з багатодітної сім'ї, з такого контингенту батьків. І якщо ми кажемо про залякування, так, щоб відкрити школи, вони ходили, окупанти ходили по домівкам, по вулицям і примусували батьків здавати дітей до школи,
і погрожуючи тим, що якщо діти не будуть вчитися, вони їх вивезуть в інтернати на російську територію, там на Ростов, на Красноярськ і все. Батьки інколи змушені піддаватися цьому залякуванню, але багато повідомляють нам, що ми зробили отак, отак-то, бо ми боїмося за життя своїх дітей і за своє власне. Але ми паралельно вчимося на нашій українській платформі. Ми зробили свою в Токмаку освітню платформу, ну, крім онлайна. У нас ще освітня платформа є, куди можна зайти учню, ученику в будь-який час, подивитися свою програму, ну, відповідно свого уровня, свого класу, там 5, 6, 7, і робити відповіді просто для себе, щоб не загубити свої знання по українській програмі. Ми це все бачимо, хто зайшов, як зайшов, скільки зайшов. Тобто ми це все відслідковуємо і знаємо про це. А чи є випадки, коли дійсно ось так окупанти викрадають дітей і вивозять за межі України? Так, у нас був випадок. Погрузили, ну, натуральним образом, погрузили повний автобус дітей і вивезли на Крим. Але, слава Богу, їх повернули. Нібито вони там відпочили десь в якомусь там таборі їхньому і повернули назад. Є така звістка по території Токмаччини, що в селах дітей примушують, батьків примушують писати заяви на добровільне відправлення дітей до РФ-ки. Таке в нас теж є. Ми це перевіряємо. Пане Олександре, а як, власне, з підготовкою до зими? Чи люди забезпечені, чи діють всі необхідні комунікації і чи, власне, готові? Якщо брати Токмак, то в Токмаку є газ. Газ прийшов з Бердянська через Мелітополь і в реверсному направленні він пішов на Токмак. В Токмаку запущені зараз дві котельні, які обслуговують багатоповерхові будинки. Тобто в багатоповерхових будинках є тепло. І зараз окупанти пробують запустити по будівлям, по вулицям подачу газу. Тобто на комфорки, там, на плити, на котли. Ну, це така справа з теплом. Вода. У нас свої артскважини в місті, комунальне підприємство «Міськводоканал» працює, його змушують зареєструватися в Мелітополі. Ну, можливо, вони і зареєструються, щоб видавати, давати людям воду, і це, звісно, працює при цьому система каналізації. Електроенергія? Електроенергія є, але вона часто пропадає. Це так. Ну, ми ж враховуємо, що якщо газ пішов з Бердянська, тобто з тої сторони, то електроенергія, це все, як би там не було, це українська. Хоч вони встановили свої тарифи в рублях, і платити треба в рублях там в відповідних пунктах, але ми розуміємо, що електроенергія – це все ж українська. Проводи ніяк не поміняли ще. Слава Богу. Люди сплачують? Ну, буває по-різному. Електроенергію в основному, ну, поки що не, в основному поки що ні. Але все-таки запугування, залякування йде. Люди бояться за своє життя. Є випадки, що сплачують, так. Пане Олександре, а що на сьогодні з бюджетом Токмака? Ну, сказати, що все добре, я такого не можу сказати, бо надходжень же, звичайно, немає. Основне надходження – це ПДФО, тобто ми виплатили заробітну плату, отримали ПДФО з цього навантаження. І друге надходження до місцевого бюджету – це базова дотація, яка дає держава. Якщо взяти
заробітну плату бюджетної сфери, от тільки бюджету, не будемо розглядати ніякі програми, то на сьогоднішній день Токмацькій громаді коштів вистачає. Вистачає і на сьогодні, і на грудень, і далі буде вистачати. Зараз планується бюджет 2023 року, тобто ми продивляємося наші розрахунки на заробітну плату з урахуванням тих випадків, які в нас є, кому 2/3, кому 100%, нам буде досить. Пане Олександре, ми з вами спілкувалися влітку, коли ви тільки приступали до своїх обов'язків. Що змінилося з того часу? Треба було розібратися, як керівнику громади, в тому самому бюджеті, я маю на увазі, які розрахунки, як його, на яку кількість людей хватить його. Перше, це навіть не перше, треба було розібратися в людях. Хто залишився вірним своєму слову, своїй Україні, і хто пішов на спілкування з окупантом. На превеликий жаль, по Токмаку, це, мені би хотілося, щоб це була набагато менша цифра. Є вчителі, є працівники виконавчого комітету, які пішли на співпрацювання. Треба було зупинити з ними трудові відносини, треба було назначити нових керівників. Це було пов'язано із державними структурами, із фінансовими структурами, із налоговою, із казначейством. Бо треба було отримувати нові електронні ключі на розрахунки, отака була. На сьогоднішній день всі структури, всі керівники обновлені, майже всі обновлені. Тобто ті керівники, навіть які не пішли на співпрацю, але залишились на тимчасово окупованій території, нам теж з ними важко виходити на зв'язок кожен день, спілкуватися так. І фінансові операції, тим паче, ми то цифри бачимо, але ми там мало що там написано в відомостях. Тому ми були змушені назначити майже всіх керівників комунальних бюджетної сфери в новому складі. На сьогоднішній день, я кажу, це питання вирішено, трошки легше, але йдуть нові. Нові, я маю на увазі, не нові керівники, а нові завдання, нові труднощі. Я ж кажу, треба формувати бюджет 2023 року, є освітня субвенція, яку треба використати. Використати не просто так розсвітькати там, на заробітну плату. Є можливість придбати обладнання, є можливість придбати паливний матеріал. Маємо інформацію, власне, отримуємо щодня, що окупанти здійснюють запуск ракет саме з Токмака. Чи діє партизанський рух в Токмаці? Сказати, що партизанський рух діє і він знаходиться там-то і там-то, я цього не можу, ви зрозумієте. Але ми бачимо на тих же самих сайтах, на тих же самих фейсбуках, там меседжах, ми бачимо листівки, ми бачимо погрози нашим колаборантам. Тобто люди, які залишились там, є вірні нашій державі, нашій Україні. На превеликий жаль, дуже жалко, дуже обідно, що на Запоріжжя летять з 300 саме з Токмацької громади. Але ми бачимо інформацію останній час, що тільки вони випустили, їх же тут же накривають. І це нас ратує. Власне, ви вже згадали, що Токмацька громада не зазнавала руйнування, оскільки була окупована одразу. Але Збройні сили України дають відсіч ворогам і дійсно розбивають їх. Чи є на сьогодні руйнування? Чи ось зазнають руйнування тільки окупанти? Є руйнування, я можу сказати, не буду казати, в якому саме районі, в якому місці. Але так, розбомбили, був нальот на школу. Так, школи немає, але в школі було купа окупантів. І, як то кажуть, нам розбігалися не на всі чотири сторони, а на всі 360 градусів тікали. Відбудуємо.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову. І Токмак – це Україна. Завжди. Завжди була. І ми віримо в Збройні Сили України. Віримо в Збройні Сили України. Добре.